Антикварні ляльки, ведмедики Тедді та персонажі казок. У Дніпровському історичному музеї відкрилось лялькове царство. Усі експонати зроблені жінками. Аби створити колекційних ляльок, майстрині збирали деталі по всьому світу. Унікальні роботи побачила Євгенія Москалець. Понад півсотні ляльок з усієї України в одному місці. Тут і гарно вбрані паночки, і готичні принцеси. Поруч з ними ведмедики Тедді, алхіміки з загадковими пляшечками, лісова чарівниця та бабуся з котом на руках. Всі вони – творіння майстринь з України та з-за кордону. Жінки цим займаються, вони у повсякденні своєму мають зовсім різні професії, спеціальності. Є й працівники заводів, є й домогосподарки. Це просто такі жінки, які у своєму, саме у цьому буденності своїй знаходять якийсь потенціал для того, щоб створити щось по-справжньому дивовижне. Виготовляють ляльок з полімерної глини, тканини та порцеляни. Найскладніше працювати з фарфором. Аби створити таку ляльку, знадобиться не один місяць. Майстер трудиться над кожною деталлю. Одяг та аксесуари – теж ручна робота. Адже тут такі тканини, наприклад, використовуються, щоб там собі платтячко зробити. Ну, це так, ціна квартири невеличкої у Дніпрі. Ну, а для ляльки це якось більш можливо. Відвідувачі уважно вивчають експонати. Так Тетяна вже кілька хвилин розглядає піратку. Дівчина зізнається, вподобала взуття ляльки. Всі деталі одягу, вони пропрацьовані дуже з великою увагою, особливо вражає взуття. Таке враження, що таке взуття я б сама зула і носила з великим задоволенням. А ось у іншій залі – театральні ляльки. Вони грали у спектаклях за радянських часів. Тут і чарівна щука, що виконує бажання, і балерина, і три товстуни. Нині ляльки на пенсії, тому прикрашають стіни театру. Тут така класична маріонетка, так? Якщо ви будете братися за ниточки, то ось вона вам привітливо. Ну, що привіт! Більшість експонатів з приватних колекцій, але є й ляльки на продаж. Їхня вартість може сягати тисячі євро. Євгенія Москалець, Олександр Довгань. Деталі.